увагу скеровували на медичне забезпечення, на формування персональних медичних аптечок, на допомогу військовослужбовцям, які йшли їхали в зону АТО, і разом з нашими медиками ми старалися їм надати певну інформацію, як використовувати медичні персональні аптечки. Але бачимо більшу потребу тепер не тільки щось відправляти в зону АТО, а як тут вже на місці, коли прийдуть люди сюди, прийдуть назад, щоб вони мали можливість кудись прийти, отримати